Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Увага, увага! Важливе повідомлення! В ефірі 9 каналу останній прогноз погоди на 2020 рік. Яким з точки зору синоптиків запам'ятаємо 31 грудня, зараз дізнаємось. Останній день року припадає на четвер, і це приємний привід від цього дивного 2020-го. Попереду довгі вихідні, за які можна і відіспатися, і нагулятися, і наспілкуватися. Одним словом, кому чого хочеться, робіть. Не жалкуйте для себе нічого. Бо якщо після 8 січня новий локдаун, самі знаєте, що це означає. 31 грудня у Дніпрі. Сонце і хмари міксують на небі. Якщо я правильно роздивився погодну мапу, то сонця буде більше. Температура повітря від 1 до 6 градусів тепла. Тиск атмосфери нормалізується і втримає такий характер до суботи, 2 січня. Останній день року в обласному центрі опадами не запам'ятається. В цілому буде волого, сонячно і прохолодно. На півдні, у Марганці та Нікополі, погода, здається, вирішила проводити 20-й рік урочисто. Сонця буде вдосталь навіть для повноцінних сонячних ванн. Тож варто запланувати прогулянку. Обійдеться без опадів і вітру. Тиск атмосфери нормальний. Температура повітря 2-6 градусів тепла. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Не поспішайте судити про характер дня за першою його половиною. Хто дочекається обідньої пори у піднесеному настрої, отримує заслужену винагороду. Сонце буде сяяти на небі, як нова копійка. Температура повітря від 0 до плюс 4 градусів, без опадів і вітру. Вологість висока, але дихається легко. Жовті води і Кривий Ріг. Нарешті інформація і для вас. І вона сонячна. Останній день року, здається, хочу зробити все, щоб залишити по собі приємні враження. Яскраве сонце пануватиме на небі з самого ранку і до пізнього обіду. Тиск атмосфери як ніколи рівний і в межах норми. Температура повітря 5-8 градусів тепла. Південно-східний вітер тихий і лагідний. Жодної шкоди від нього ані людям, ані деревам. Як бачимо, 20-й рік іде з усмішкою і купою вибачень за те, що склався він для багатьох незграбно і кострубато. Не снігом, так сонцем компенсує незручності та неприємності. Що скажете? Пробачимо і відпустимо з миром? Я згоден, бо я ж добрий синоптикет, і побажання мої для вас прості та добрі. Миру, здоров'я, любові, гармонії та добробуту. Хай під ялинкою ваших мрій вранці 1 січня будуть саме такі подарунки. З вами був Синоптикет. Побачимось на 9 каналі вже у новому році. Зі святом! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!